Сполучені Штати Америки прийняли рішення передати береговій охороні Малайзії патрульний катер Steadfast класу Reliance. У представництві берегової охорони Малайзії повідомили, що перед передачею цей катер, який має номер в Месі 623, пройде процес відновлення та модернізації в американському місті Балтимор. Представники Малайзійської берегової охорони зазначили, що катер стане ключовим елементом у забезпеченні безпеки морських територій країни. Особливо в стратегічно важливому південно-китайському морі. Очікується, що після завершення відновлювальних робіт у Сполучених Штатах Америки катер прибуде до Малайзії в першому кварталі 2025 року. Патрульний катер Стетфест був виведений зі складу берегової охорони Сполучених Штатів Америки у 2024 році після 56 років служби. За цей час він виконав понад 330 пошуково-рятувальних операцій, перехопив понад 1 мільйон 600 тисяч фунтів марихуани та 27 тисяч 700 фунтів кокаїну. А також затримав більше 65 суден контрабандистів. Зазвичай виведені з експлуатації патрульні катери берегової охорони Сполучених Штатів Америки переходять до статусу надлишкового оборонного майна. Після цього вони можуть бути продані іншим країнам через програму зарубіжних військових продажів берегової охорони. Стедфест був середнім катером берегової охорони США класу Релайнс. Клас в Месі включає катери берегової охорони США, серед яких найчастіше зустрічаються 270 футові катери класу Феймес і 210 футові катери класу Релайнс. Катери класу Reliance введені в експлуатацію в період з 1964 до 1969 року. Довжина цих катерів становить 64 метри і 16 сантиметрів, а ширина 10 метрів. Завдяки наявності приміщень для проживання екіпажу ці катери можуть здійснювати тривалі патрулювання протягом кількох тижнів. Варто зазначити. Що у липні 2024 року Сполучені Штати Америки передали Україні чотири патрульні катери Metal Shark 45 Defiant для Державної прикордонної служби України. Ці катери необхідні для захисту української берегової лінії, портів та річок від потенційних загроз.